Двічі на тиждень працівники департаменту адмінпослуг міськради та департаменту соцполітики ОДА вивчали мову жестів. За 3 місяці вони здобули базові знання. Коли немає перекладача біля людини нечуючої, фахівець не лякався того, що робити з цією людиною, а хоча б перші фрази, да, надати допомогу, провести, направити людину куди потрібно, кваліфіковано підказати цій людині. Наші слухачі курсів вже з певністю можу сказати, вони вже це зроблять. Викладали дефектологи та спеціалісти з жестової мови університету «Україна». Для цього самостійно розробили спеціальну програму. Допомагали краще вивчити ази тихого мовлення і приймали іспити люди, які самі говорять жестами. Ми розпочали якраз з того, з таких загальних тем – це родина, сім'я. І поступово перейшли саме на теми, які стосуються безпосередньо їхньої роботи. Це соціальна сфера, це правова сфера. Ми максимально придумували ситуації, приближені до їхньої роботи. І коли приходили нечуючі студенти, вони напряму могли зрозуміти, як спілкуватися з нечуючою людиною. Вони втрачали той страх, бар'єр найбільший, який в кожного з нас існує. Люди з інвалідністю ділилися власним досвідом, який допомагав слухачам курсу жестової мови. Я була як перевіряючий, контролюючий, як жести вони знають, правильно, неправильно. Я виправляла, дивилася, для того, щоб потім глухий міг зрозуміти цих людей. Після 100 годин практичних і теоретичних навчань службовці отримали сертифікати. Їх урочисто вручили на базі центру «Гармонія», де проходили навчання. Ми могли надавати послуги, хоча б привітатися з такими людьми, які мають обмежені можливості. Тепер воно якось стало простіше, будемо намагатися розвиватися і далі в цьому напрямку. Головне – правильно поставити жест, тому що якщо помилитися, можна не таке слово сказати. Тому ми дуже довго відшліфовували це, описували ми постійно, як правильно їх показувати. Це було найскладніше. І на даний момент, напевне, саме страшніше, щоб не помилились при спілкуванні. Після вручення дипломів усі присутні разом виконали пісню мовою жестів. Україна – це ти, Україна – це ми. Організатори кажуть, охочих повчитись було більше, ніж могли вмістити групи. Тому в перспективі, якщо знайдуть гроші, планують навчити говорити жестами лікарів та патрульних. В планах створити клуб жестової мови. Приклад з Вінниці вже взяли інші області. Подібні навчання також провели у Харкові. Юлія Бабаєва, Юрій Якубанчук. Новини. Телеканал Вінниччина.